За останню добу у Миколаївській області не зафіксовано нових випадків COVID-19. Співробітники Миколаївського архіву створили базу даних, що містить інформацію про жертв сталінських репресій. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. Станом на 10.00 5 червня в Миколаївській області не зафіксовано випадків коронавірусної хвороби. За останню добу одужало 6 осіб. Нових летальних випадків не зареєстровано. Одна людина підключена до апарату штучної вентиляції легенів. Із 12 людей, у яких вчора підтвердився ковід, троє переведені до лікарні. Один загиблий, троє травмованих, серед яких вагітна жінка. Поблизу Южноукраїнська зіткнулися два легковики. Аварія сталася об 11.20 на автодорозі Н-24 Благовіщенське-Миколаїв. Біля повороту на місто Южноукраїнськ зіткнулися автомобілі ВАЗ, за кермом якого перебував 66-річний чоловік, та Дайхацу під керуванням 47-річної жінки. Внаслідок зіткнення водій ВАЗу загинув на місці. Керманич другого автомобіля, 18-річна вагітна та 26-річна пасажирки з травмами госпіталізовані до Южноукраїнської міської багатопрофільної лікарні. Вони надійшли в обідній час. Близько 12-ї стан однієї задовільний, другої – середнього ступеня тяжкості. І третя – у важкому стані. Поки що сьогодні всі залишаються у стаціонарі. Можливо, одну з них оперуватимуть, але після стабілізації її життєво важливих функцій. Вагітна жінка перебуває в пологовому відділенні в задовільному стані, додала лікарка. Подію кваліфіковано за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинили смерть. Наразі встановлюються всі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Санкція вказаної статті передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. У Миколаївському апеляційному суді без змін залишили запобіжний захід – нічний домашній арешт одеському поліцейському Андрію Крецелу. Його підозрюють у побитті вихованців одеського дитячого притулку «Світанок». Прокурор оголошує ризики та пояснює, чому у клопотанні він наполягає на зміні нічного домашнього арешту на тримання під вартою без права внесення застави. Хочу зазначити, що перебуваючи на волі і знаю про це діти, вони будуть боятися звертатися далі до правоохоронних органів, адже вони будуть знати, що підозрюваний не може впливати на них чи для зміни їх поглядів. І у зв'язку з цим, Ваша честь, просимо ухвалу слідчого судді скасувати та обрати більш суворий запобіжний захід стосовно Крецела, а саме тримання під вартою. Андрій Крецел своєї вини не визнає. Під нічний домашній арешт на 60 діб чоловіка відправили 27 травня. Таке рішення прийняли у Заводському районному суді Миколаєва. З відкритих матеріалів відомо, що його підозрюють у психологічному та фізичному тиску на дітей, які збігали з приюту «Світанок». Андрій Крецел їх знаходив та повертав назад. Йдеться про події піврічної давнини. За той період часу, коли я працював у дитячій кімнаті поліції, а саме у розшуку неповнолітніх, за 10 років ніяких протиправних дій я не скоював і скоювати не буду. По даній справі я вважаю це повністю брехня і наклеп. Рішення суду я не порушую, я знаходжуся вдома. У мене вдома двоє батьків, які пенсійного віку, і мати має інвалідність другої групи. І у зв'язку з карантином за нею потрібно доглядати. Шановний суд, жодного доказу на підтвердження того, що були завдані саме тілесні ушкодження, досудовим слідством не надано. Жодного. Вони навіть освідчення не проходили медичне. Не говорять про те, що немає висновку судово-медичної експертизи. Тому я вважаю, що кваліфікація за другу частину – це, виключно тільки для того, щоб наполягати на наскільки суровому запобіжному заході виключити тримання під вартою.
Суддівська колегія у складі Наталі Чебанової-Губарєвої, Михайла Міняйла та Тетяни Кушнірової йде до нарадчої кімнати. Через 10 хвилин головуюча суддя Наталя Чебанова-Губарєва зачитує регулятивну частину рішень. Апеляційний суд може зневільнити складання оголошення адміністративного керівництва статтями 376, 404, 405, 407, 419, 422, 424, 532 Кодексу України. Апеляційний суд постановив ухвалу свідчу судді за відповідно судовістю 27 травня 2020 року про застосування міжзаходу у домашньої арешту відносно Кирилла Андрійовича залишити без змін. Апеляційна судова прокурорія прокуратури Одеської області Дерешенко без задоволення. Ухвала апеляційного суду набирає законне силу про оголошення і оскарження касаційного порядку не підлягає. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. 9771 ім'я. Співробітники Державного архіву Миколаївської області створили базу даних, що містить інформацію про жертв сталінських репресій. У фонді зберігаються як одноосібні справи, так і групові. Справи репресованих знаходяться у цих паперових ящиках з позначкою Р-5859. Документи зберігались в архівах спочатку КДБ, потім СБУ та поліції. Тепер інформація доступна на сайті Державного архіву Миколаївської області, де її можуть знайти родини жертв сталінських репресій. Я взяла опис. У нас зберігаються документи, це карно-слідчі справи. Я зробила навіть такі, підготували розрахунки. Це індивідуальних справ у нас на обліку перебуває 5407. Групових справ, за якими могла бути не одна особа проходити, а й до 80 осіб. Є такі справи, в яких до 80 осіб проходиться 989 справ. І 253 справи на початку опису – це протоколи. Це не справи, це протоколи трійок. Вони могли бути, можуть бути взагалі на півсторінки, і в кінці цих півсторінки, да, буде або відправляють людину, приймають рішення до концентраційного табору, або розстріл, і всього півсторінки. Хоче ознайомитись з історією своїх рідних, мають оформити запит замовлення, де вкажуть ім'я та прізвище людини, яка цікавить, та пошукові дані протоколу чи справи. Пошуком справ займається зберігачка ресурсів Олена Білоусова. З початку роботи бази даних на електронних установах у нас надійшло 8 запитів, які ми обробляємо і відсилаємо по електронній пошті. Ось, наприклад, один запит. Прошу надіслати мені копію справи Калініченка Василя Фоковича. Номер справи 2226. Ось ми шукаємо цю справу. І потім надаємо на оцифровку і відсилаємо по електронній пошті. Мета цієї функції – дізнатись про долю рідних. У мене були, скажімо так, якісь особисті причини, хай поки я не знаходжу часу, щоб докласти зусиль до пошуку долі мого прадіда, але мені хотілося зробити доступними, щоб інші люди могли знайти це все. У нас, звичайно, є книга реабілітовані історії видання, так, але в цій книзі, на жаль, немає посилань на те, в якому архіві зберігаються документи конкретної особи, ну і, безумовно, немає посилання на справу. Оцифровують документи оператори сканеру. Вадим Постовойтенко займається цим 2 роки. Одна справа може містити близько 200 сторінок. Оператор сканує кожну окремо. Ми займаємося оцифровкою справ репресованих, фонд 5859. Перш за все ми замовляємо його у зберігачів, після цього перевіряємо стан і взагалі, чи потрібно його розшивати, наприклад, чи ні, і після цього вже відбувається процес оцифровки. Тут більше все ж таки справ, в яких було розстріляно людей, які були допити і так далі. Тобто, наприклад, до допиту людина знала своє ім'я, прізвище і так далі, а після допиту вона не може його згадати. Тобто також можна тільки здогадуватися, що з людиною зробили для того, щоб вона забула власне ім'я і прізвище.
Оператори сканеру передають готові документи до відділу довідок, де їх оформлюють та надсилають на електронну пошту замовника. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Більше новин о 19:00. Побачимось.